Нещодавно я вперше в житті сів за кермо Тесла і поїхав без рук на кермі. Ні, це не жарт і не AI-generated. Машина реально сама вела мене вулицями Копенгагена, а я тільки сидів і нервово поглядав на дорогу. Це моя Tesla Model 3. Слова, які просто дуже приємно озвучувати, але, на жаль, неправда. Це бричка мого знайомого. Свіжа, з офіційного сайту, і декілька тижнів тому в ній з'явилась функція, яку до цього в Данії взагалі не можна було офіційно використовувати. Називається Full Self Driving, чи скорочено FSD. Це повноцінний автопілот рівня сам їде з точки А в точку Б. Данія стала четвертою країною в Європі, де це дозволено. І що цікаво, ще півроку тому данці самі були серед найбільших скептиків цієї технології. Тож сьогодні буде трошки незвичне відео для каналу. Спершу трошки поглянемо на саму машину, а решту часу присвячу головному. Що таке FSD, чим він відрізняється від звичайного автопілоту, і як це взагалі довірити кермо штучному інтелекту. Одразу чесно скажу, це без перебільшень моя особиста машина мрії, яку я в майбутньому хотів би купити і собі. Тому, вочевидь, мені дуже подобається її зовнішній вигляд. Це мінімальна комплектація, задній привід, 6,2 секунди до 100 та заявлених 534 кілометри ходу, які за відгуком власника перетворюються десь на 480. Окрім бази, існує ще 3 комплектації. Це 2 Long Range, перша із заднім приводом і рекордним для Model 3 запасом ходу у 750 км, заявлено, або повний привід, тоді вона швидша, але їде на 100 км менше. А для повного досвіду космічної ракети продають ще Performance. Це та, що їде до 100 за 3,1 секунди, має спортивні сидіння і увесь фарш. Я особисто вважаю інтер'єр куди важливішим за екстер'єр, тому зараз до нього перейдемо. Хіба що хочу показати досить просторовий багажник. Сюди влізає десь 3-4 валізи, тут 425 літрів. І нагадую, що є ще один передній фрунк. Тут 77 літрів, зазвичай кладеться якась зарядка від машини і рюкзак поміщається. Все на цьому. Ходімо до середини. Тож найдешевша Model 3 по салону пропонує сидіння зі шкірозамінника і тканини замість еко-шкіри у дорожчих моделях. І тільки чорний колір. Білого салону в базі більше нема. Мені особисто прикро, бо білий салон – це єдине, за що б я в базі доплатив. Самі сидіння тут підігріваються тільки спереду, але не вентилюються. Задні сидіння взагалі без нічого. А от у преміум-версіях вже передні сидіння підігріваються та вентилюються, а до задніх додається підігрів. Для задніх пасажирів нема екрану, тільки 2 USB-C і решітка. Екран, вочевидь, тільки у дорожчих моделях. Звук 7-канальний, у преміум 9-канальний, проте звук дуже гідний, як на мене, та й за відгуками в інтернеті склалося враження, що преміум-версія звучить не настільки краще, як коштує. LED-стрічка по колу замінена просто на пластикову вставку, яка не горить. Але декоративна підсвітка – то таке. Головне, що є підсвітка у дверей та педалей. А вона тут якраз є. За дуже галасними проханнями водіїв повернули фізичний поворотник. І правильно зробили, бо у попередній моделі його замінили сенсорним на кермі. Рішення прям випереджало час, м'яко скажемо. Кермо, до речі, приємне, аскетично-футуристичне я його називаю, має мінімум кнопок, усі зрозумілі. Головна, напевно, ось цей шарик справа, бо він вмикає автопілот. Але про це за мить. Хотілося б ще підкреслити наявність панорамного скляного даху, який у базі лишився, на відміну від Model Y, де його прибрали. Через це зі сторони важко сходу визначити комплектацію, якщо не знати деталей типу коліс чи мінімальних розбіжностей на бампері. А головне, за кермом база не відчувається дешевою, і візуальні надлишки в дорожчих комплектаціях переважно виглядають як третя камера в Pro айфонах, як зайве ядро в
процесорах макбуків. Ну, розумієте, так? Звісно, краще, але не обов'язково. І переважно маркетинг. Я вважаю, так і тут. Тож, чи слід купляти поточну 17-ту версію, чи дочекатися вересня, де за чутками Тім Кук представить... Так, стоп. Переплутав огляди. Вибачте. Перше питання, яке виникає у непідготовленої людини за кермом Тесла, це де, власне, переключаються передачі. Бо не за кермом, не під ліктем нічого немає. Справа в тому, що для цього потрібно затиснути педаль гальма, тоді появляється отака менюшка зліва зверху на дисплею, і свайп вверх – це драйв, тобто їхати вперед, і свайп вниз – це реверс, тобто задня передача. Для того, щоб запаркуватися, потрібно затиснути посередині, і тоді ми знову стоїмо. І що цікаво, Tesla не підтримує ані CarPlay, ані Android Auto, у них тільки власна система, свій інтерфейс. І через це не можна обрати, що тобі до вподоби. От, наприклад, карти, ні Google Maps, ні Apple Maps, тільки те, що пропонує Tesla. Я, в принципі, описав якість всього цього інтерфейсу як плавність айфону. Дуже швидко, дуже приємно, але відсутність альтернативи сучасну людину, як мінімум, має насторожувати. Мене так точно. Ну і знизу дві бездротові зарядки для телефону. Лайк. Трошечки проїдемося своїми силами, поки в нас цю можливість геть не відібрали. Розкажу поки що про рекуперацію та One Pedal Driving, так званий. Рекуперація – це коли оця енергія кінетична, яка створюється від того, що крутяться колеса, вона повертається назад у мотор. Тобто цей двигун починає працювати як динамо, яке не тільки енергію віддає, але її і накопичує. Це відбувається під час того, як ви гальмуєте. І саме тому була запроваджена оця система One Pedal Driving як система за замовчуванням. Тобто по місту можна обходитися лише однією педаллю, це педаль газу, не потрібно використовувати гальма, тому що щойно ти відпускаєш газ, машина одразу починає гальмувати автоматично. При цьому задіяні не фізичні тормозні диски, які зазвичай гальмують колеса, а це відбувається на рівні самого мотору, тому енергія вона не спалюється у тепло, як це відбувається, якщо використовувати фізичні гальма, а вона рекуперується і якби підзаряджає чи дозаряджає акумулятор самої машини. Відчувається це трошечки дивно, тому що щойно відпускаєш газ дуже сильно, на початку здається, що гальмує машина, але звикнути можна. І як тільки звикаєш, то в принципі це одразу має декілька переваг. По-перше, це безпечно, бо не заплутаються ноги, у багатьох з цим проблеми, переплутати педалі, різко газанути. По-друге, не так швидко зношуються тормозні диски, тому що вони фактично не задіяні у гальмуванні при такій схемі. Ну і по-третє, це банально трошечки економить заряд, а вірніше дозаряджає машину під час керування. Шумоізоляція, кажуть, стала помітно краще за попередні покоління. Дійсно, досить тихо. Відбувається це не в останню чергу через те, що вони додали додатковий гачок внизу дверей, який притискає двері до машини, тим самим створюючи більшу ізоляцію і менше шуму через це. Я вам чесно скажу, мені складно уявити, як розганяється версія Performance. Це та, що до сотки їде за 3,3, здається, чи 3,1 секунду. Ця машина їде за 6 із зайвим, і я не розумію, навіщо більше. Тому що навіть тут, коли ти різко починаєш зриватися з місця, відбувається оцей ефект американських горок. Знаєте, коли шлунок підскочує до горла, неначе. Це, страшно, як це швидко. Я не уявляю, що відбувається із Tesla Model S Plaid, бо вона їде до сотки, заявлена 2,1 секунду, чи 2,3, здуріти можна. Тягнути більше не стану, запаркував авто, зараз будемо вмикати автопілот. Але спершу важливий момент. Tesla має кілька рівнів автопілоту, і вони не однакові. Базовий є у всіх нових Tesla безкоштовно. Це, по суті, адаптивний круїз-контроль плюс отримання в смузі. Машина тримає дистанцію до машини попереду і не вилітає за розмітку. Це зручно у заторах або на трасі. FSD – інша історія.
Тут вводиш точку призначення, натискаєш кнопку, і машина сама веде від А до Б. Зупиняється на світлофорах, перебудовується між смугами, пропускає велосипедистів тощо. Але фан-факт, FSD – це, уявіть собі, підписка 99 євро на місяць або 750 данських крон у місцевій валюті. Дорого, але можна підписатися на місяць, покататися, скасувати і повернутися, коли знову захочеться. Нова Model 3 в Данії дає 30 днів безкоштовного тріалу, тому знайомий поки що нічого не платив. Раніше можна було купити FSD назавжди, десь за 8 тисяч євро, але з травня 26-го року Tesla скасувала цю опцію в Європі і залишила тільки підписку. В Європі FSD працює з поміткою Supervised. Це означає, що постійний нагляд водія є обов'язковим. Лягти на задньому сидінні і доїхати як у купе потяга, на жаль, не вийде. Хто усміхнувся – дарма, бо в США, наприклад, це вже є. У Техасі от реально існують безпілотні таксі без жодної людини за кермом. Так, це поки декілька десятків машин у 3 невеличких містечках, але сам факт того, що безпілотне таксі вже підбирає пасажирів – це щось. Технологія справді існує, і зараз покажу, як вона працює. Для того, щоб почати рух, нам потрібно обрати точку, куди ми будемо їхати. Для початку свайпаємо на драйв. Автопілот сам не заведеться з парковочного місця. Поки що потрібно виїхати буквально ось так ось на дорогу. Ми готові вмикати автопілот, тиснемо ось цей от кружечок на кермі. Вмикається ось така синя смужка на екрані. Я можу класти свої руки кудись там, куди мені зручно, наприклад, на коліна. Починаємо їхати. Тут такий неприємний у нас лежачий поліцейський був. Але виїжджаємо на дорогу. 3 машини їдуть зліва від нас. Ми їх всі пропускаємо. Без жодної моєї участі машина все це робить сама. І починаємо свій рух одразу після останньої машини. Перше випробування – це круговий рух. Треба заїхати на коло і потім з нього з'їхати. Заїжджаємо без проблем. Машина починає їхати вправо, я перехвачую управління. Ось бачите, коло ми вже не пройшли. Треба з'їхати з нього. З'їжджаємо. І як з'їхали, можна знову вмикати автопілот, тобто можна між ним перемикатися і втручатися, коли ви захочете. Тим часом ми виїжджаємо на трасу. Швидкісний режим починає збільшуватися. Машина набирає швидкість. Будемо дивитися, як ми перелаштовуємося на трасу. Завчасно вмикається поворотник. І відбувається сплетіння без жодних проблем. Брехати вам не буду, це мій не перший раз за кермом Tesla при використанні FSD. Я вже пробував їздити. В перший раз, звісно, емоції були трошечки сильніші. Щось поміж дуже страшно і дуже цікаво. Дуже страшно від того, що постійно хочеться взяти керування на себе. Постійно хочеться якось втрутитися, бо ти не одразу віриш в те, що зараз не буде припущено якоїсь помилки. Але з часом трошки звикаєш і стає цікавіше. Цікаво в тому сенсі, що от хочеться подивитися, як машина буде вести себе в цій ситуації. Бо ми людським оком бачимо, аналізуємо ситуацію по одному, але тут працює штучний інтелект і працює він, відштовхуючись від того, що бачать датчики камери. Це дещо інше сприйняття, і інколи бувають ось такі затупи. Але зараз бачимо, що нам з'їжджати, чи буде це робити машина. Так, вона це робить, моє втручання не потрібне. Ми з легкістю з'їхали на з'їзд для того, щоб розпочати вже рухатися містом. Під'їжджаємо до світлофору, бачимо, що на карті машина малює всі світлофори, і навіть який колір загорається і коли. От зараз зелений, без проблем повертаємо праворуч. Одразу машина вирішила перелаштуватися вліво. Думаю, через те, що справа у нас був автобус, і він починав свій рух. Тобто, бачите, навіть між смугами машина теж їде. Черговий круговий рух, під'їжджаємо до кола. Поки стоїмо, розкажу, що от той факт, що вона відображає все, що бачить сама на карті, дуже сильно тебе заспокоює, тому що ти, в принципі, розумієш, що машина бачить і як вона собі це приблизно малює. І коли ти бачиш, що настільки багато елементів відображаються на цій мапі, стає трошечки
ну, якби спокійніше. Давайте зараз уважніше будемо дивитися, як машина справляється з колом. Все чітко, на коло заїхали, з кола з'їхали. Немає ніяких проблем, рухаємося далі. Поки їдемо переважно прямо, хотілося б сказати, що приємною новиною для мене було, коли я дізнався, що більше не потрібно за використання FSD, ну чи автопілоту, тримати руки безпосередньо на кермі. Тому що всі машини, в яких є номінальний автопілот, а точніше це утримання смуги і адаптивний круїз-контроль, вони вимагають, щоб ти тримав руки на кермі. Так було, в принципі, і є в цій машині, якщо використовувати базовий автопілот. Так є там в інших машинах, де це підтримується. Тому що це єдиний спосіб машині впевнюватися в тому, що ти, як водій, там не заснув, не знепритомнів, не відволікаєшся і таке інше. Потрібно постійно смикати кермо, тобто давати машині в такий спосіб зрозуміти, що ти на місці. Тут цю роль контролюючу бере на себе камера, яка знаходиться зверху над... Бачимо, от як ми об'їхали машину, що повертала. Тут у нас пішоходи. FSD їх пропускає. Насправді цей автопілот, він веде себе як дуже-дуже чемний водій, який постійно всіх пропускає. От зараз ми не мали пропускати цих пішоходів, тому що вони, ну, якби не на пішохідному переході переходять, але він бачить якусь небезпеку і зупиняється. Я їм помахав руками, але насправді то це машина вирішила їх пропустити. Якщо б я керував, напевно, я б їх не пропускав. Тут ліва смуга, у нас зелений. Можна рухатися трошечки сміливіше, але машина обирає перед поворотом завжди скинути швидкість, щоб якби тобі було комфортніше входити в поворот. Ну, в цілому нам в праву смугу треба пірнати. Перед нами два велосипедиста. От бачимо, що машина їх чітко зчитує і як мінімум не збиває. Це вже добре. Зелене світло. Можна їхати, але ми не поспішаємо через велосипедистів. Даємо їм час розігнатися і спокійнесенько повертаємо праворуч. Так ось закінчу свою думку щодо камери, яка стоїть у салоні. Вона насправді досить моторошна через те, що фіксує дуже багато речей. Навіть не те, що фіксує, а розпізнає дуже багато різної діяльності. Вона використовується здебільшого для того, щоб контролювати, наскільки ти під час використання автопілоту концентруєшся на дорозі. Вона, я не знаю, слідкує за твоїми очима. Якщо ти відводиш погляд, то вона тобі через якийсь час просигналізує, що немов, концентруйся на дорозі. Якщо ти береш телефон до рук, то вона так і пише на екрані, що поклади назад свій девайс. Тобто, вона розуміє, що саме ти робиш, як саме ти відволікаєшся і просить тебе це не робити. Це трошки лячно, тому що ця камера працює, фактично весь час, дивиться все, що відбувається в салоні. Можна по-різному ставитися до конфіденційності, до того, наскільки там ці дані зберігаються під яким замком, але від самого факту, що це відбувається, я думаю, що багато хто буде відчувати дискомфорт. Тим часом у нас 8 хвилин до прибуття, ми достатньо впевнено рухаємося. Поки що я тільки один раз втрутився, коли автопілот чомусь вирішив з'їхати з кола раніше, ніж потрібно, але після цього жодних проблем не було. По підвісці хотілося б сказати, взагалі ця підвіска вважається посередньою за рівнем, по-перше, екосистеми, чи там не екосистеми, а модельного ряду автомобілів Tesla, тому що у базі в Model 3 стоїть звичайна пасивна підвіска. Вона краща, ніж у попередній Model 3, яка була до рестайлінгу. Я б не сказав, що підвіска якась жахлива, але дійсно вона відчутна. Вона досить добре, на моє здивування, з'їдає бруківку, коли по ній пересуваєшся, але будь-які нерівності на дорозі, вони відчуваються досить відчутно. Вибачте за тавтологію. Я думаю, що всі пішоходи, які бачать цю машину, навряд чи взагалі можуть хоч якось здогадатися, що вона їде сама по собі, бо формально водій, тобто я на місці сиджу, та де там мої руки, вони там на кермі, чи біля керма, чи десь на ногах, цього з вулиці не видно, тому я думаю, що всім плюс-мінус спокійно. Зараз дивимося, як машина буде себе вести, обирає, в принципі, правильну смугу для повороту ліворуч. Тут не дуже легкий навіть для звичайного водія перехресток, але
ми, в принципі, впевнено по ньому рухаємося. Повертаємо, чітко витримуємо смугу, хоча тут трохи стерта розмітка. Заїжджаємо, проїхали, до речі, на жовтий. Не завжди машина дозволяє собі проїхати на жовтий, але от зараз наче піймали такий вайб. Заїхали у місцевість, де, бачите, дорожні роботи ведуться, тобто все перекроїли. Тут незвична розмітка, їдемо взагалі по смузі для автобусу, тому що тимчасово вона використовується для всіх. Ой-ой-ой, тут такі трошки ямки. Але машина досить чітко з цим справляється. І от зараз є пішоходи, пішохідний перехід. Ми зупиняємося, пропускаємо пішоходів і їдемо далі. Це ми вже під'їжджаємо до самісінького центру міста. Має розпочатися трошки більше трафіку. От-от, вже, можливо, ви бачите трохи більше людей на вулицях. І їх всіх зчитує оця мапа, яка малює там і пішоходів, і велосипедистів. Всіх плюс-мінус видно. Завчасно вмикається поворотник, бо нам з правої смуги повертати праворуч. Дивимось, як це виглядає все. Повертаємо праворуч. Знову проїжджаємо на жовтий. Я відмітив ту точку, там, де парковки немає, але машина все одно вирішує запаркуватися ось тут, щоб якби завершити маршрут. Маршрут завершено. Мені навіть поставили оцінку за високий рівень уваги. Дякую. Я думаю, коментарі тут зайві. Ви, в принципі, все бачили самі. А висновок такий, що не все машина здатна проходити ідеально, проте достатньо великий відсоток, щоб безпечно пересуватися вулицями міста, знімати втому у довгих поїздках трасою і просто мати як пілот літака можливість віддати керування автопілоту і випити водички чи вписати адресу у навігатор. Я слідкую за Tesla вже досить давно, і хоч особистого автомобіля в мене ніколи в житті не було, все ж цікавлюсь оновленнями та ревізіями. Є симпатія до продукту, не приховую. І мені подобається те, як розвивається Model 3. Ціна стає доступнішою, відчуття дорожчого навіть в базі. З кожним роком вони додають щось нове, потихеньку виводячи формулу достатнього мінімуму. Те, що, як на мене, сучасна людина і хоче. Максимум за мінімум грошей. Плюс ця машина оновлюється вночі прям як iPhone. Отримує нові фішки, буквально по повітрю, розширюється інфраструктура зарядних станцій. Чого тільки вартує оцей Dog Mode, коли ти лишаєш собаку в салоні з кліматом, а на екрані для перехожих напис «Все добре, господар поряд». Це така дрібниця, але дуже показова, що хтось про це подумав в компанії і реалізував, до речі, якраз саме через оновлення. І коли все це відбувається одночасно, ми неначе стаємо ближчими до того майбутнього, яке раніше в дитинстві могли уявляти тільки через кіно та книжки. Зараз це вже сучасність. І Tesla – одна з тих компаній, що представляє цей напрямок у світі авто. Що стосується автопілоту, то ви самі все бачили. Технологія є, вона вже працює, але як і будь-яка технологія, вона зобов'язана відповідати на етичні питання перш за все. І запроваджуватися настільки повільно, наскільки цього вимагає обережність по відношенню до цієї технології. Бо якщо відбувається ДТП між живими людьми, ми чітко розуміємо, що є або обставини, або винувата сторона. Якщо пішохода збиває штучний інтелект, кого судити за вбивство? І в цьому сенсі Євросоюз, з якого півсвіту сміється за їх нескінченні засідання, регламентації, регуляції, вони дозволяють повне використання автопілоту. Коли данські регулятори, які ще рік тому були серед найгучніших критиків FSD після власної перевірки документації, все одно схвалюють його використання, я схильний їм довіряти більше, ніж просто словам Ілона Маска.
Його ім'я лунає у цьому відео вперше, і я, як українець, не можу не сказати, що його випади на політичні теми про референдум, про мирний план чи пряма цитата «Ukraine will inevitably lose» – це не можна відокремлювати від його діяльності підприємця та інженера. Так, безумовно, це візіонер, що створює геніальні речі і просуває взагалі індустрію як електромобілів, так і космічних досліджень, але це людина. І люди інколи кажуть абсолютно дурні речі у темах, або яких вони не розбираються, або там, де переслідують власні інтереси. Моя думка така, що Маск дійсно вважає за нормальне порушення суверенітету України заради миру. Про це він писав ще у 22-му році. І той факт, що це згодом співпало з однією з мільйона взагалі ліній поведінки Трампа, це просто зручна ситуація, за якою він інвестував у політичну кампанію та отримав посаду в адміністрації. Хотілося б закінчити на позитивній ноті, сказати: ось ми спостерігаємо за розвитком технологій, як це круто, машина класна, і машина дійсно класна, і це дійсно круто. Від того ще більш прикро, що її творець вирішив ригнути таку маячню.